Напередодні у Великобританії стартували дострокові парламентські вибори. І попри те, що це вже другі вибори за останні два роки, не слід думати, що це просто черговий перерозподіл крісел нижньої палати парламенту. Що ж тоді стало причиною дострокових виборів? Звісно, Брекзит. Він і досі обіймає перше місце у щоденному порядку денному Сполученого Королівства. І є яблуком розбрату серед британських політиків. Зараз пояснимо. Справа в тому, що з середини липня британський уряд очолює затятий євроскептик Борис Джонсон. Він зайняв своє місце, обіцяючи якнайшвидше вивести країну зі складу Європейського Союзу. Адже за це висловилась більшість жителів Сполученого Королівства на референдумі, хоча й з мінімальним відривом. Однак не все складається так гладко, як вважалось. Угоду з ЄС Джонсону укласти не вдалось. А відтак він хоче вийти з ЄС за будь-яку ціну. Для цього треба проштовхнути згоду на такий вихід через парламент. І в цьому проблема. Депутати стали в опозицію. Адже жорсткий вихід з ЄС означає кризу. Британія недоотримає 130 мільярдів євро. Плюс до цього спад торгівлі і втрата робочих місць. Тобто вихід без угоди добряче потрусить британську економіку. Який у Джонсона вихід? Правильно, переобрати парламент, аби більшість крісел обійняли євроскептики і підтримали дії прем'єра Джонсона. Ці загальні вибори не закінчать невизначеність. Ми й далі будемо невизначені або у питанні того, якими будуть довготермінові відносини з Європейським Союзом, або у розумінні довгострокової перспективи. Ми все ще не до кінця знаємо, буде ця країна всередині Європи чи поза нею. За інформацією британських соціологів, поки у британського прем'єра непогані шанси втілити свій план – вийти з ЄС без угоди. Усю передвиборчу кампанію партія Джонсона випереджала свого основного конкурента – лейбористську партію Джеремі Корбіна зі значним відривом. Впевнене лідерство консерваторів на чолі з прем'єр-міністром Борисом Джонсоном стало можливим завдяки грамотному і дуже своєчасному політичному союзу. Однією з головних загроз для Джонсона і його пошарпаної після місяців кризи фортеці була ультраправа Брекзит-партія Найджела Фараджа, яка готувалася відкусити все його праве крило. Ображене на Джонсона за те, що він порушив всі свої принципи і червоні лінії по Брексіт, які можна було порушити. Однак Фарадж і Джонсон зуміли домовитися. Дві армії на час закопали сокири війни в землю. Все заради священних богів Брексіта. Та вчорашні вибори все можуть змінити. І не факт, що правильна політична гра Джонсона переважила шальки терезів на його бік. Тож давайте розберемось, що чекає Великобританію у випадку здобуття більшості у парламенті Борисом Джонсоном та його консервативною партією. По-перше, якщо партія отримає більшість, то одразу ж ратифікує у Палаті громад рішення про вихід із ЄС. Таке зобов'язання підписали усі кандидати Торі, тобто консерватори, і Британія 31 січня формально покине Євросоюз. Чому формально? Бо наступний рік буде перехідним. Саме за цей рік Британія має укласти договір про торгівлю з ЄС. Опоненти консерваторів впевнені, що це просто нереально, адже такі переговори зазвичай тривають багато років. Немає сенсу, в якому форматі буде здійснено Брексіт, якщо на цих виборах переможе Борис Джонсон. Все, що відбудеться, це наступна фаза переговорів. Розпочнеться наступна фаза хаосу. Торгові переговори з Європейським Союзом ще не розпочалися, і більшість людей, як вважають більшість експертів, впевнені, що немає шансів їх закінчити впродовж року. Я думаю, що гасло «закінчити Брексіт» є найбільш голослівним на цих виборах. Але що буде, якщо перемогу, всупереч соціологічним прогнозам, здобуде лейбористська партія Джеремі Корбіна? Серед основних обіцянок – швидко домовитись з ЄС про нові умови виходу, а потім винести цю нову угоду на референдум. Водночас лейбористи обіцяють зберегти найтісніші зв'язки з ЄС в економіці й інших сферах. Інша провідна британська політична сила – партія ліберальних демократів – пропонує негайно відкликати заяву країни про припинення членства в ЄС і скасувати Брекзит одностороннім рішенням. Та експерти переконані, що найбільше шансів у консерваторів та лейбористів, тож виділяють лише два сценарії розвитку подій.
Буде два базових сценарії. Перший – до влади на 5 років прийдуть правоконсервативні сили на чолі з Борисом Джонсоном і неформально Найджелом Фараджем. Буде жорсткий Брексіт до кінця 2020 року в трохи обрізаному вигляді і знатна боротьба Лондону з регіонами. До влади прийде гнучка коаліція лейбористів і всіх інших з Джеремі Корбіном. Буде м'який Брексіт, можливо, дивний другий референдум, боротьба Лондону з частиною регіональних еліт і різкий лівий розворот Британії з ймовірним наступним відтоком великого капіталу. Попередні результати голосування на британських парламентських виборах будуть відомі вже сьогодні. Тож за кілька годин ми дізнаємось, яка доля чекатиме на Сполучене Королівство.